Всім привіт! Це Артур, автор блогу Voice of Changes. Я продовжую знімати про успіх. Взагалі, я вам в попередньому відео розказав, як стати успішним, що потрібно себе людьми певними такими окружити, бути в такій тусовці успішній, для того, щоб бути успішним. Але взагалі ми не поговорили, що ж таке успіх. Що таке успіх? Досить часто люди путають. Вони кажуть, є в нього крута тачка, в нього яхта, він свою компанію відкрив, там, да, дуже круту Microsoft там, чи Apple, да, там, Bill Gates чи Стів Джобс. От вони успішні. Це міф, я вам скажу так, тому що успішна людина – це не та людина, яка кудись дійшла, а та, яка рухається. Стів Джобс і Білл Гейтс, вони були успішні задовго до того, як вони відкрили свої компанії, як вони заробили свої перші мільйони, мільярди і так далі. Вони були успішними, коли стали на цей шлях. Коли, будучи на шляху, навіть з перешкодами, вони потерпали невдачі, підйоми і так далі, вони все одно рухались вперед, оце був успіх. Успіх – це рух, рух до своєї цілі. Не точка, коли ви прийшли до цієї цілі, а саме рух до цієї точки. Оце ви успішний. Якщо ви робите маленький крок кожного дня, малесенький, не знаю, чи там, ви знаєте, що у вас є якась ціль, ви до цієї цілі робите крок, не знаю, ви хочете, не знаю, емігрувати в США, от у вас є ціль емігрувати в США, і ви кожен день по півгодинки англійський вчите, реально кожен день, по півгодинки буквально, маленький крок, не потрібно там, по 5 годин виділяти, по 8 годин, а по півгодинки ви виділяєте, ви вже успішна людина в цьому. От чому? Ну тому що, наприклад, та людина, яка не вчить англійський, вона сьогодні в одній позиції. Завтра ви, можливо, не на таку невидиму позицію, але вже далі за неї. Ви вже вивчили трошки англійську. Так? Через рік ви вже будете на величезний крок далі тієї людини, яка не вчила англійську. Да, з якою там, хай буде, ви в університеті вчилися з кимось, з людиною, яка англійську також з вами вчила, так само, такий самий рівень англійської, там, як і у вас є. Але от, ну, через рік, от такого по півгодинки в день, ви вже на голову вище тієї людини, яка англійську не вчила цей рік. І ось так здобувається успіх. Ось це і є успіх, крок вперед. От візьмемо Елона Маска, який спочатку в нього був PayPal, він створив, да? Потім Tesla Motors, тепер SpaceX. В нього були моменти, коли Tesla Motors, вона банкрутувала, просто банкрутувала. І він свої власні кошти знімав з банківського рахунка, він не шукав інвесторів, він знімав просто свої кошти. Він не думав, там, о, зроблю компанію банкротом, збережу свої гроші, там, і розпродам імущество і так далі. Він вклав свої гроші, свої власні гроші в те, щоб Tesla жила. І вона живе зараз і прекрасно розвивається. І буде ще прекрасно жити, бо вони просто революціонери. Ось ця людина успішна стала тоді, коли вона вперше зробила свою першу програму. Коли інші ходили на дискотеки, коли інші там, не знаю, просто тратили своє время впусту. А ця людина, вона займалася чимось. Їй було важко, тому що їй треба було щось робити, а не просто відпочивати. Їй було важко, але вона цей час тратила не впусту, вона робила крок до своєї цілі. От його ціль зараз там вивести людство з землі, тобто, щоб на Марсі теж колонію постійно заснувати. От він рухається. В нього не виходить. В нього недавно вон ракета на водну платформу садилась, не сіла удачно. Але він рухається шляхом невдач, через важкість, через труднощі рухається вперед. От він успішна людина. І багато хто його не знає з моїх знайомих. Вони знають Білла Гейтса, вони знають Стіва Джобса, але вони не знають Елона Маска. Я його вже зараз знаю, тому що я бачу, що він рухається. Його багато хто знають, бо він зараз стає відомим саме. І колись про нього скажуть, що от він такий, от він був простим хлопчиком з Південно-Африканської Республіки, тепер він вже в США один з самих успішних бізнесменів, його називають наступним Білом Гейтсом і так далі. І його будуть помнити за те, що він щось там зробив. Що він був засновником першої колонії на Марсі. Що він був засновником таких-то от країн, таких-то компаній. Що він був засновником Tesla Motors, що він засновником був SpaceX і так далі. Але всі будуть думати, о, він дійшов до того, як він туди дійшов. Всі будуть його цитувати, щось там, що він сказав. Але все дуже просто. Він просто йшов до своєї цілі. Він не зупинявся, не стояв на місці. От успіх – це коли ви йдете вперед.
коли ви тягнетесь. Тобто, от я вам в попередньому відео казав, що тебе треба себе окружитись такими людьми успішними, для того, щоб самому бути успішним, то це не означає, що просто, от, не знаю, ходити, сидіти за одним столом, обідати з тими людьми, і ви станете успішним. Ні, потрібно до них тягнутися. Потрібно з ними спілкуватися, тягнутися до них. Якщо ви бачите, що вам знань не вистачає, щось підівчити, щоб потягнутися. От того я і міняв, наприклад, роботу. Я міняв роботу для того, щоб здобути нові знання. Я побачив на інтерв'ю, що мене інтерв'юють люди, до яких реально мені далеко, і я хочу з ними працювати. Я хочу з ними працювати для того, щоб до них тягнутися. І коли я дотягнусь до їхнього рівня, а це буде не скоро, але я буду тягнутися до їхнього рівня, то я не зупинюсь на цьому. Я буду, напевно, якщо до їхнього рівня доросту, я буду шукати іншу роботу. Але якщо вони будуть рости разом зі мною, то я буду до них ще і ще тягнутися. І я стану сам професіоналом разом з ними. Тому, друзі, все, па-па. Будьте успішними, не сидіть на місці і рухайтесь вперед. І все у вас вийде. Па-па, до нових зустрічей.